даємо мотивацію один для одного. В чомусь десь щось можливо навіть і приклад. Субота, фонтанна площа у парку Шевченка Олександрії. На годиннику 7 ранку. Так починають вихідний день півсотні активних олександрійців, які долучилися до проєкту «Прокинься». Проєкт про людей, які максимально на позитиві заряджені, які знаходять собі сили і мотивацію на 7 ранку у суботу прийти, зарядити інших. Це досить круто. Сам ідея проєкту – це збільшити відсоток життя населення, його підняти від малого до великого. В Олександрії проєкт «Прокинься» стартував 10 червня, а в Україні він був заснований у 2018 році. Проєкт зароджений командою «Хомицький ПРО» з Києва, наші, 4 тренери. Один із них засновник зараз знаходиться в Америці. Також проєкт вже можна назвати світовим, тому що відкриті такі міста, як Київ, де він був започаткований сам проєкт, далі це Ковель, Луцьк, Рівне, Олександрія, Вінниця. На цих вихідних відкривається локація в місті Дніпро. Далі Майамі, Лос-Анджелес, Варшава, Краків, ну багато міст. Офіційний амбасадор проєкту в Олександрії, тренер Ярослав Федоренко, крім проведення суботніх занять, надає учасникам рекомендації щодо самостійних тренувань та правильного харчування. З першого дня до проєкту в Олександрії долучилася Тетяна. Дізналась від своєї колеги, вони займаються вже дуже давно з Ярославом, їх там небагато було людей, вони кожної суботи приходили і займалися. От дізналась від неї, і от в один прекрасний день київська команда приїхала, і з'явилась така можливість піти відвідати першого разу такий проєкт. Дуже гарне самопочуття після таких занять зранку на свіжому повітрі, це дуже круто. Тренування стимулюють учасників до фізичної активності та здорового способу життя. Заняття безкоштовні, а сам проєкт не має фізичних, соціальних чи вікових обмежень. Серед активістів і підлітки, і люди пенсійного віку. Цей проєкт він дає здоров'я. Я навіть відчуваю по своїй спині, так як у мене проблеми. Я відчуваю, що я рівніше почала ходити. Так, я вдома також роблю зарядку, але тут більше людей, більше колектив заохочують. Тренування спрямовані на покращення фізичного та психоемоційного стану і включають комплекс різноманітних вправ – силові, функціональні, кардіо, стретчинг, баланс, інтерактивні і розважальні. Ап, вперед, назад, 10, раз. Тримаємо баланс на нозі. Тренування завершується неформальним спілкуванням, а заряд позитиву і гарного настрою учасники проєкту зберігають до наступної зустрічі. Євгенія Ніколаєва, Ростислав Найденко, телевізійні новини СІБІН.